З Василем Петровичем Лободою мене познайомила журналістська робота. На початку 2000-х ми об'їздили чи не всю Сумську область, спільно готуючи матеріали на аграрну тематику. З того часу авторитет Василя Лободи як профі своєї справи особисто для мене незаперечний. Але життя часто змінює життєві дороги, і нова зустріч з давно знайомою людиною відбулась лише цього літа. Василь Лобода, 50 років, все життя працює в аграрній сфері. Кандидат сільськогосподарських наук, заступник генерального директора групи компаній «Укрленд Фармінг». Вважає себе цілеспрямованою і позитивною людиною. Одружений, має двох синів, понад усе цінує родину. Любить активне дозвілля, відпочинок на природі і рибалку. Кожна людина, яку я зустрічаю на своєму шляху, у чомусь краще, ніж я. І в цьому я готов у неї вчитись. Коли з людиною давно знайомий, хочеться знати її глибше, чи подобається вам та людина, якою ви стали. В цілому, знаєте, мабуть, на 100% однозначно не одна людина не пройшла свій шлях без якихось помилок. Мабуть, однозначно вони були і в мене, я не являюсь виключенням, але якихось таких кардинальних, критичних речей, критичних помилок в житті не було. Не жалію абсолютно ні про що те, що було в моєму житті. Мені здається, дещо мені вдалося за 50 років. Ті сили, які були витрачені моїми батьками, і мамою, і татом на моє виховання, мені здається, десь дали певні плоди. В цілому, це досить, як на мою думку, позитивна людина. Дещо в житті мені точно вдалося, але дуже багато амбітних планів ще попереду. Який ви в колі інших людей? Категорично. Я завжди сам є сам собою. Я категорично такий, який я є. Це досить часто в житті мені там грало там досить злу шутку, скажімо так, але я завжди залишаюся самим собою. В любих колективах я маю свої погляди на це життя, я маю свої погляди на технології, на виробництво, на пріоритети в роботі. І тому я в житті такий, який я є. І багато знаю прикладів, коли люди підлаштовуються під ситуацію. Я цього не роблю. А що дає от гармонію для вас? Внутрішнє відчуття, що все гаразд, що все добре? Мені здається, що пріоритети в житті кожної людини – це, звичайно, її сім'я. Коли відчуваєш, що в сім'ї все добре, це, звичайно, відчуття душевного комфорту. І відчуття реалізації себе як менеджера, як професіонала, відчуття, що тобі вдалося досягти результатів, до яких ти йшов, це, звичайно, також додає відчуття гармонії і внутрішнього душевного спокою. Здається, ми говоримо про звичайні речі, які насправді дуже глибоко розкривають внутрішню глибинну суть мого співрозмовника. Спокійний і врівноважений, він точно знає ціну і вагу слова. І в тих людських цінностях, що для нього важать особливо, з відповіддю ні на мить не замислюється. Яка найголовніша, найвагоміша подія, яка от відбулася у вашому житті? Дуже люблю свою сім'ю. Речі, пов'язані з моїми синами, коли народження вони дітей. У нас з'явились, і Антон, і Андрій, це дні народження наших дітей, наших з дружиною дітей, мабуть, це самі важливі дати в нашому сімейному житті. Коли я чую думку в суспільстві в нашому, що дитину мою спортила там школа, дитячий садочок, суспільство, або неправильно виховала, то я маю своє глибоке переконання, що десь так орієнтовно відсотків на 70 наші діти формуються завдяки батькам. Мені здається, ми вклали багато правильних речей в наших синів. І знову ж таки, мені здається, що нам з дружиною це вдалося. Наші хлопці абсолютно порядні. Вони знову ж таки сповідують всі людські і Божі закони. І мені, у всякому разі, вони вже досить дорослі, ні разу не було соромно за моїх синів. Це найбільша гордість батька, ви абсолютно праві. Наскільки достатньо часу, на ваш погляд, ви проводите з друзями, з родиною? Так складається, що 90% свого часу, 90% своїх думок, мабуть, направлені все-таки на виробництво і на роботу. Це останні 10 років, як мінімум.
тому що величезні масштаби мого функціоналу, об'єми управління, які покладені на мене, вони просто не дозволяють розслабитись. І, мабуть, про що шкодую, про те, що досить рідко бачу сім'ю, бачу своїх дітей. Мабуть, у цьому мені точно не вистачає в моєму житті. Знаєте, відчуваю в своєму характері недолік великий. Не навчився говорити «ні». Ну, а люди цим користуються? Як? Користуються. Досить часто і дуже активно користуються. Що для вас табу? Що ніколи в житті не зробить Василь Петрович Лобода? Він ніколи не образить жінку, він ніколи не образить слабшого. Він в 99% не зможе допомогти, коли до нього звертаються. Речі, знову ж таки, які пов'язані з людською і Божою складовою. Я вважаю, що десь часто від цього потерпаю, але мені з цим легше жити. А що, на ваш погляд, гірше? Зазнати невдачі у якомусь проєкті? Чи жалкувати, що не ризикнув і не зробив чогось такого, не спробував свої сили і свого шансу? Господь нам завжди посилає якісь випробування в житті. Іноді досить складні задачі стоять перед кожним з нас. Знову ж таки, все залежить від функціоналу. Категорично треба завжди використовувати ті шанси, які тобі посилає доля. Категорично, як би не складно тобі було приймати рішення на рівні якогось комфортного твого існування, коли з'являються якісь випробування перед тобою, я в 99% йду на зустріч з цим випробуванням, пробую з ними справитись. Щоб тоді не шкодувати, що ти не спробував свої сили, ну, в якихось конкретних випадках. 30 років ви вже маєте статус сумчанина. От чи є в нашому місті улюблені ваші місця, вашої родини? І чи є, може, такі місця, де от коли ви буваєте, то, може, дивитесь на це з точки зору, як би я хотів це поміняти? От є такі відчуття? Улюблені місця. Ми дуже любимо з сім'єю бувати на Басах, на річці Псел. Ми досить часто буваємо на озері Чеха. Дуже подобаються міста на Луці і на Барановці. Дуже хочеться поміняти ситуацію на озері Чеха. Там просто купа людей з дітками, і оця пляжна територія не дуже підготовлена. Роздягальні, спортивні майданчики, чесно кажучи, велике бажання спробувати цю ситуацію поміняти. Взагалі дуже люблю Суми, ви точно зараз підмітили, 30 років, зараз згадую, з 89-го точно рівно 30 років. І, до речі, це був початок липня місяця. Це майже якраз ці дні, коли я приїхав в Суми. Це було після служби в армії, коли я повернувся з прикордонних військ. Дуже люблю Суми. Я згадую ті Суми, Лужпи, коли їх називали місто Рос. Троянд. Троянд. Абсолютно правильно, це ранні автомобілі, які поливали проїжджу частину. Дуже люблю Суми. Мабуть, це те місто, в якому я провів все своє свідоме життя, де народились і виросли мої діти, де я одружився. Порівнюючи з другими місцями, це найпривабливіше те місто, до якого я відношусь з великою любов'ю. От я іноді дивлюсь на своє рідне місто, яке я дуже добре знаю, звісно ж, очима людини-гостя. І от, на ваш погляд, крім озера Чеха, де дійсно от екологічні ці проблеми, от що іще ви хочете змінити? Що іще вам, от, ну, як людині, яка любить своє місто, от що не подобається, що впадає в око, що мінус дає нашому місту от в очах людей, які б сюди приїхали? Я прописаний і живу на добровольній. Проблема з самим сполученням. Я впевнений, що треба переформатовуватися більш в сторону комунального транспорту, щоб не бути залежним від приватника, який постійно диктує умови і не дуже якісно виконує свої прописані в угоді зобов'язання. Звичайно, як говорить з точки зору господарника,
підприємця, бізнесмена, виробничника. Звичайно, для міста дуже не вистачає таких об'єктів, як Фрунзе, Хімпром, Електрон, які наповнювали раніше максимально бюджет міста Суми. Я розумію, що в Сумах одна з кардинальних проблем – це працевлаштування. Крім комунальних установ, практично ми маємо зовсім мізерний відсоток, де люди можуть працювати десь на виробництві. Звичайно, залучення інвестицій. Величезних інвестицій – переробка. Ми величезна аграрна область. Звичайно, велика можливість переробці любих напрямків. Звичайно, це речі покращення наших автомобільних шляхів. Багато сил до цього прикладується, ми бачимо зміни. Але, звичайно, хотілося, щоб це зміни були більш швидкі, більш масштабні по місту. Звичайно, я відчуваю, наскільки не вистачає садочків і шкіл. Українське політичне життя – це тема, яка так чи інакше хвилює і зачіпає кожного з нас. Ми говоримо про гостродискусійні питання. Чи є в Україні реформи, чи лише їх невдала імітація? Про те, що 30% української економіки в тіні, і це насправді колосальні втрати. Василь Лобода говорить про найкращий зразок реформ, які відбулись у сусідній Польщі, дякуючи саме політичній волі до змін. І про те, що світ іде вперед, і що насправді з кожним промахом у державному управлінні ми, Україна-держава, втрачаємо свої шанси розвитку. Про те, що мало лише сказати, що Україна – це Європа. А для ефективних перетворень потрібні професійні зусилля професійних людей і професійних в усіх сферах. На ваш погляд, от які завдання стоять перед майбутнім парламентом і яким він взагалі буде, от на ваш погляд, цей майбутній парламент? Ми всі бачимо, от якщо ми говоримо за європейський парламент, чи це німецький Бундестаг, чи це конгресмени американські, чи це парламентарії з Англії, з Франції, але я бачу там досвідчених людей. Я бачу там людей з величезним життєвим професійним досвідом, які йдуть в Конгрес чи в парламент для знанням справи. Я бачу там тих людей, яких за спиною виробнича діяльність. Я бачу тих людей, які знають, що відбувається на землі, в полі і на фермі. Я бачу тих людей, які знають, яка проблематика, і працювали колись лікарями, проблематика в системі охорони здоров'я. Я бачу там вчителів, які пропрацювали певну кількість років і розуміють, що треба змінювати в цій ситуації. Я бачу там людей досвідчених, яким не треба втрачати час для набуття якогось досвіду, а вони вже завтра готові генерувати законодавчу базу. Я бачу там досвідчених, відповідальних людей, які швидко почнуть себе реалізовувати на благо своєї країни. А у нас такі люди є? Я впевнений, такі люди у нас є. Знаєте, непроста справа їх вибрати, визначити – це точно непроста справа. Я впевнений, такі люди є. В кожному окрузі, в кожній області такі люди є. Я б хотів, щоб таких людей було більше. Досвідчених, професіональних, які знають, що таке законодавча база. І наскільки багато в парламентсько-президентській країні від законодавчої бази залежить для швидкої реалізації. Для мене приклад Польща. Я порівнюю нинішню ситуацію в Україні з ситуацією в Польщі в 90-ті роки. Але в Польщі робили реформи, а в Україні про реформи тільки говорять. Прийшла відповідальна людина в Польщу, Лев Валенса. В 90-х роках електрик, якщо не помиляюсь, за освітою. Людина, яка захотіла змін. Змін для своєї країни. Вона настільки швидко мобілізувала і законодавчу, і виконавчу владу, я маю на увазі, і парламент, і урядову структуру, мобілізувала відповідальних людей. І хочу нагадати вам, що перші гроші, процес урбанізації тоді були і в Польщі. Точно такі самі, як зараз в Україні, коли люди виїжджали в Київ, в другі країни Європи, відчули, що на селі абсолютно вже не залишається людей. І для того, щоб зупинити оці величезні процеси трудової міграції, перші гроші МВФ в Польщі направили якраз на ситуацію, на стабілізацію ситуації в селі. Проклали дороги, провели всіляку інфраструктуру, яка тільки може бути, запустили законодавчу базу, написали державні програми під моменти розвитку. Це і лізингові програми, підтримку малого і середнього бізнесу, який
в собі несе якраз соціальну складову, робочі місця. Запустили кредитні льготи, всілякі, податкові канікули. В Польщі 2,5 мільйони фермерів, 2,5 мільйони, в Україні 20 тисяч. Кожний фермер має, ну, мінімум 5 чоловік у себе, найманих працівників. 2,5 мільйона на 5 чоловік – це 12 мільйонів. Уявляєте, який це був би прорив в українському форматі. Щось починати ніколи не пізно. Процеси децентралізації абсолютно правильні. Наскільки вони ефективні, наскільки вони зрозумілі для всіх, ну, я от не розумію, наскільки потрібно величезні об'єднані територіальні громади. Можливо, деякі села в своєму форматі хочуть такими і залишитися, так хоче громада. Дайте їй повноваження, дайте зосередити весь бюджет у себе, на своїй території для її розвитку. І тому децентралізація – це абсолютно правильно. Я дуже сподіваюся, що у нас з'явилась людина відповідальна. Дуже у всякому разі я вірю новому президенту, що в нього є величезне бажання щось змінити. Але в парламентсько-президентській країні йому повинен відповідальний, правильний парламент, професійний, підкреслюю, не в кількості більшості прибічників в парламенті до якоїсь політичної сили. Я говорю про професійний парламент, який я навів приклад в Англії, в Америці, в Німеччині, в Європі. Професійний парламент, який буде писати правильні програми. І, звичайно, після професійного парламенту відповідальний уряд, який буде виконувати всі ті задачі, всі ті речі, які йому делегує і президент, і, відповідно, парламент. Коли ми говоримо за систему охорони здоров'я, ви часто чуєте слово «реформа» в системі охорони здоров'я, так? Від Супрун. Я вважаю, це якісь космічні речі, які пов'язані не на охорону здоров'я, а на знищення української нації. Я не можу назвати це охороною здоров'я. Я не відчуваю це не як громадянин. У мене дружина медична сестра колись була в минулому. Я не відчуваю це реформою. Це речі, які просто і знущаються, і знищують нашу українську націю. Які завдання ви бачите для президента? Задача для нашого президента – сформувати професійну команду навколо себе. На рівні порядних і відповідальних людей, яким не байдужа доля України. Задача сформувати і оточити себе професійними людьми. Це гіперскладна задача. Але тільки в цьому випадку він зупинить найбільші виклики, які стоять перед ним. Найбільші виклики, які зараз є в нашому суспільстві, і головні задачі, які стоять перед президентом, це зупинить оцю величезну трудову міграцію, яка зараз відбувається в Україні. Не проблема в тому, що вони поїхали, заробили якісь грошей. Через рік, через півтора, коли вони вдихнуть отого європейського повітря, вони не захочуть повертатися ні в місто Суми, ні в Сумську область. Тому що там держава для людини. Там держава для людини. І Польща цьому прикладом. А от знаєте, є ще дуже шикарний просто вислів, який мені дуже подобається. Не питай, що країна зробила для тебе, запитай себе, що ти зробив для країни. От ваша мрія, от що б ви хотіли зробити для країни? Маючи дві, одну технічну освіту, вірніше, виробничну, технологічну освіту, другу освіту в державному управлінні, економічна політика, маючи аспірантуру за плечима, маючи кандидатський ступінь, маючи досвід в виробництві, досвід 10 років, маючи 10 років в адміністративному управлінні, у мене величезне бажання попрацювати на розвиток, на созидання. Тут слово, мені здається, краще підходить в Україні. Я категорично хочу прийняти участь і побачить другу Україну. Україну європейську, оскільки я об'їхав більшу частину світу з службовими відрядженнями. Я знаю, що такі розвинуті країни. Мені дуже болить, коли я розумію, що в нас уже з 1991 року ми наче і незалежні, але ми рухаємося абсолютно не в потрібному напрямку. Я дуже в цьому процесі, в процесі розвитку, економічного розвитку, підкреслюю, хочу прийняти участь і сподіваюся, що мені це вдасться.
Мені було дуже цікаво дізнатись про вас от в таких маленьких аспектах, які говорять про вас як про людину дуже класно. Дякую. Дякую на доброму слові.